Hewlett Packard ZBook G3. Тестування відеокарти P4200 на ZBook G3. З заводу стоїть Quadro M4000M. Охолодження повинно бути підходити. І так, перше, що ми зробимо, це від'єднаємо батарею. Друге, це відкручування системи охолодження. Система охолодження під Quadro базові M1000M, M2000M та VX5170M. Воно йде інше. І тому там або потрібно доробляти, або потрібно міняти. Щодо дороблення не можу сказати. Звичайне охолодження підходить. І так, зняли охолодження Quadro M4000M Pro 6700 чи 6820, неважливо. Знімаємо відеокарту, 2 гвинти. І так, щодо розташування компонентів. 2 дроселі, 2 вертикально. Тільки цей живлення, тут на P4200 більше живлення. Тому, в принципі, так повинно підійти, але термопрокладку потрібно буде ставити по всій довжині тут. Ну, для тестів тут вистачить. І так, намазали термопасти, встановили відеокарту, тепер встановлюємо охолодження на місце. Охолодження на місце. І так, встановили охолодження. Батарею я не буду під'єднувати, тому що зараз буде тестовий запуск. Ставимо кришку назад, щоб на колінах не було неприємно. Ось. І навіть нічого не закручуємо. І вставляємо живлення. Так, живлення є. Перший запуск зараз буде. Так. Живлення на те. Зараз. І так, інший блок живлення. Вставляємо. Так, є. Погнали. Так. Все одно запускається вона на вбудованій графіці. І будемо встановлювати драйвери. Зараз буде, скоріш за все, цей невизначений пристрій, на який я покажу, як встановити драйвери. Так, WinX, диспетчер пристроїв. Так, що це у нас? Якийсь драйвер пішов неправильно. Лади. Взагалі потрібно систему перевстановлювати з нуля на таких речах. Бо бувають такі non-page area, що він не може щось знайти. Тому що ми витягли одну відеокарту, іншу всунули. Тому може бути такі трабли. Зараз ще спробуємо.
Так, як я говорив, що не бажаю він, ну ця карта нестандартна. Драйвер, оновити драйвер, вишукати, вибрати з доступних. Ми саме знаємо, що це P. Якщо щоб вона була тут. P4200. О. P4200. Ось є 25-го року. Так, погнали. Спеціально відео не роблю шматками, тому що ось такі нюанси, як екран синій, який помилку видав, то є нормально, буває таке, щоб люди не пугалися, не лякалися цього. Потрібно трішки терпіння, а взагалі краще одразу перестановлювати систему або видаляти драйвери на відеокарту перед тим, як робити це. Так, P4200 встановилося. Ось. І зараз ми можемо взяти фірмарк. І він навіть без перезавантаження запустився і определив, визначив карту. GPU Z. Зараз. Так, ось P4200, BIOS. Так, частоти 8 гігов. Ну, тепер сенсори. Ну, зараз побачимо, що з температурами. Тут 4К екран, тому така маленька картинка на базовій роздільній здатності. Так, я просто хочу подивитися, чи термопаста нормально лягла і все там добре. Так, і скільки Вт видає відеокарта. Відеокарта 112 Вт видає. Щось дуже так багато, тому що тут BIOS зашитий на 85 Вт, а не на 115. Якось дуже потужно виглядає. Так, зараз збільшу. Окей. Добре, тоді зробимо Full HD і на весь екран. Go. Щоб можна було подивитися більш детально. Так, він 107-108 Вт видає. Ну, дуже круто, скажу. Прям як 1070. Ну, працює. Карта працює безпроблемно. Ну, немає просадків. 81, 84, 87 FPS. Ось. Тим паче, що там же ж не всі термопрокладки встановлені на живлення. Так, ось. Ми бачимо, на високій роздільній здатності зменшується частота, пам'ять залишається. Температура ГПУ взагалі 57, ну холодна. Взагалі холодно.
Працює. Потрібно встановити цей Superposition від Unengine і протестувати. І так, встановив цей бенчмарк, не перезагружав. Так, щоб було з чим порівняти, Extreme. Запускаємо. В мене є RTX 2070 Super, набирає в Extreme 5200. Є скріншот. Ноутбучна вже ж. Зараз 22:38. Пусть завантажується і проходить тест. Результати вже будуть трішки пізніше. Останні дві сцени. Superposition. 22:41. Зараз будуть результати. О, 3338. Я скажу, це дуже добрий результат для цієї карти. Взагалі піднімає дуже потужність ноутбука у іграх. Так, що в нас було по температурі? Частоти практично на максимум були. 1500, 1700. Температура 60. Ну, взагалі охолодження просто шикарне. Трішки гучне, але нормально. Board Power 100 Вт працювало. Ось якось так.